Тепер про законодавчі ініціативи. Верховна Рада проголосувала у першому читанні законопроект про військову поліцію. Його підтримали 247 народних депутатів. Нагадаємо, що 5 червня законопроект про військову поліцію було знято з парламентського розгляду, а соцмережами стали ширитися меседжі про начебто наділення військової поліції повноваженнями, затриманням ухилянтів. Утім, Міноборони закликали Верховну Раду невідкладно повернутися до розгляду законопроекту. Там наголосили, створення всієї вертикалі військової юстиції, куди входять військова поліція, військова прокуратура і військові суди, є одним із пріоритетів. Ну і військова поліція буде створена як військове формування з правоохоронними функціями. На думку авторів законопроекту, вона забезпечуватиме правопорядок і армійську дисципліну в Міністерстві оборони, ЗСУ, а також державні спеціалізовані служби транспорту. Військова поліція буде комплектуватися за рахунок ЗСУ та не зможе перевищувати 1,5% їхньої чисельності. До повноважень новоствореної структури входитиме фіксація злочинів, розшук і затримання військовослужбовців. Координувати діяльність цієї поліції буде Кабмін через міністра оборони, а під час режиму воєнного стану це робитиме головнокомандувач ЗСУ. Ще військова поліція стежитиме в тому числі за працівниками ТЦК. Про це в ефірі Радіо Свобода сказав Владлен Неклюдов, народний депутат України від фракції «Слуга народу». Його колега Соломія Бобровська, нардепка від «Голосу», натомість висловила сумніви. Вона впевнена, що військова поліція виявлятиме порушення в ТЦК. Це одна система, і навряд чи вона каратиме сама себе, зауважила пані Бобровська. На її думку, каральний орган у рамках Збройних сил – це лобістська історія. Ну і до слова, на сьогодні у війську є підрозділ, що виконує функції військової поліції. Це військова служба правопорядку. Діяльність цього органу зараз регулюється внутрішніми документами ЗСУ і Міністерства оборони. Функції цього формування є обмеженими. У новому законопроєкті повноважень у військовій поліції побільшає. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго вечора, пані. Доброго вечора. Пані Софія, військова поліція. Тут просто хочеться зрозуміти, чи будуть фіксуватися злочини, які скоюються проти військовослужбовців? Чи стане от їхнє становище у зв'язку з появою цього, ну скажімо так, нового органу більш захищене з точки зору права і закону? Ну, дивіться, для початку давайте розберемося, про що взагалі йдеться. Ви з самого початку сказали, що це є потрібна система військової юстиції. І перша проблема полягає в тому, що Верховна Рада і цими законопроєктами немає, не пропонується система військової юстиції, яка мала би складатися з військових судів, з військової поліції і з військових прокурорів. Тільки коли оця тріада буде разом і буде працювати, тоді ми говоримо про об'єктивне розслідування справ, які стосуються військовослужбовців, тому що ними будуть займатися люди, які розбираються у тих чи інших питаннях. Друге питання. Ви питаєтеся, чи військовослужбовці будуть більш захищеними. Тут же ж йдеться про те, що це має бути служба, яка займатиметься правопорушеннями, які вчинили саме військовослужбовці. От з чим має займатися військова поліція, чим зараз займається ВСП. Тобто тут не йдеться про захищеність військовослужбовців, а теорія передбачає, що хтось, хто розбирається в військових справах, буде займатися справами, правопорушеннями, які чинили військовослужбовці. Тобто тут принаймні мало би бути так, що військовослужбовець знатиме, що в його проблемах розбиратиметься людина, яка знає, про що йдеться, чого зараз на даному етапі немає. Но третя проблема полягає в тому, що зараз, приймаючи законопроєкт про військову поліцію у тій формі, в якій законопроєкт проголосували в першому читанні, він не передбачає якогось захисту військовослужбовців чи об'єктивності, а він передбачає, що без рішення суду, без слідства, наголошу, будуть розбиратися ті чи інші справи. Тут так само в цьому законопроєкті ми маємо порушення Конституції, тому що очільника військової поліції з якоїсь радості буде призначати президент України,
що не передбачено жодними законами, що не передбачено жодними іншими документами. Третій момент. Тут будеш ітися про те, що хто буде визначати, що військовий вчинив правопорушення. Тому що насправді ні чітко прописаного, ні елементів слідства не буде, будуть тільки дізнання. І хтось буде вирішувати, а потім куди будуть справу передавати? Справу будуть передавати з Державного бюро військової поліції до Державного бюро розслідувань. Тобто люди, які ніколи не служили, які не мають взагалі розуміння, а в більшості, оце я по собі знаю, що деберівці насміхаються з військовослужбовців, вони будуть далі кошмарити військових. І я особисто вважаю, що це Татаров на замовлення Офісу Президента вибудовує силову вертикаль, щоб, скажімо так, показувати військовослужбовцям, де їхнє місце, і затикати рота, коли дуже незручні питання будуть артикулюватися. Тому що вже неодноразово були спроби законодавчо закріпити, що військовослужбовці не мають нічого права ані коментувати, ані говорити, ані постити в соцмережах. І також були справи, коли військовослужбовці пропонували вбивати за те, що вони десь там не послухалися командира. А головне питання в тому всьому – а судді хто? Тому я ще раз наголошу, юстиція, система військової юстиції мала би бути. Але давайте, може, ми розпочнемо з військових суддів і з військових прокурорів. А прокурорів військових, до речі, зліквідували слуги народу в 20-му році в режимі скаженого принтера. Чому ми не будуємо, пані Софія, цю військову юстицію? Чому починаємо, як завжди, незрозуміло з чого? І кажемо, що це в міністерстві, кажуть, що це нагальна потреба. Обов'язково треба все виконати. Ні, потреба нагальна, тільки не цього законопроєкту. Він зі справедливістю і з військовою юстицією має хіба назву, тільки спільного, тільки назву. І знову ж таки, проблема в тому, що більшість депутатів зі «Слуг народу» не читає документів, не розбирається в деталях. Їм сказали голосувати, тикати кнопку, от вони і тикають. І мені дуже прикро, що крім «Слуг народу» і ОПЗЖ, яке голосує з ними суголосно всі питання, в даному випадку ще втрутилася «Батьківщина». Так, я мала дуже жорсткий виступ в парламенті, після чого на мене колеги зі «Слуг народу» образилися, але навіть в своїх виступах, як реакція на мій виступ, вони наголошували, що проблеми є. Так перепрошую, якщо є проблеми, чому ви такий законопроєкт пускаєте в парламент? Не легше його доопрацювати на самому початку, не легше вилучити антиконституційні норми і вносити нормальний комплексний законопроєкт, який буде прописувати і функції військових судів, військових прокурорів і військової поліції. Давайте будемо чесні, до ВСП серед військовослужбовців і так паскудне відношення. Але ВСП зараз і близько не має того функціоналу і широкості дій, які хочуть дати так званій військовій поліції, яка, по суті, якщо читати, що їм дозволено робити, вриватися в квартиру чи в приміщення без санкції суду, зупиняти транспортні засоби, робити обшуки, переслідування. Ну, я перепрошую, це називається кошмарення військовослужбовців. І ще один момент наголошу, що так, треба дійсно, щоб були ті люди, які можуть розслідувати військові правопорушення. Вони є, і командирам треба допомога. Ну, але я перепрошую, ну не можна все настільки через не в туди робити і пропускати настільки неякісні і репресивні законопроєкти до Верховної Ради. Ну, і тим не менше, ухвалили в першому читанні. Яка його доля буде далі? Зараз маємо, якщо я не помиляюся, там подовжені терміни подання поправок, щоб можна було якось хоч трошечки його зрегулювати. Я, мої колеги вже так само готуємо поправки. І далі буде розгляд безпосередньо у другому читанні. Будемо бачити, наскільки колеги дослухаються до здорового глузду, щоб можна було вилучити ганебні норми і хоча б в якійсь мірі привести до пуття цей законопроєкт, тому що, на жаль, він буде йти далі. Але я дуже би просила, користуючись і ефіром на вашому телеканалі, громадськість і військовослужбовців вчитатися в тексти, пропрацювати ті чи інші моменти і навіть зі свого боку вимагати тих чи інших змін. Тільки широкий розголос і тільки спільна позиція нам допоможе не допустити репресивні норми до голосування. Пані Софія,
закон про мобілізацію, про нього говорили, що він потрібен максимально швидко прийняти, бо все треба. І так само були правки обговорення і відтермінування. Скільки там? Більше півроку, так, знадобилося, щоб це все уклалося. Ми тут так само побачимо з нагальним законом все ж таки, щоб вирішити якісь ці проблеми, але відтермінування через, ну, через отакий процес. Ну, насправді, закон про мобілізацію можна було би окремо не приймати, мало би бути позиція президента і могли бути розпорядження Кабміну, і все це би вирішувалося дуже швидко. Це перше. Другий момент, що з цим законопроєктом про військову юстицію я була би щаслива, щоб він загубився десь в системі СЕДО і більше не попадав на розгляд Верховної Ради в тій формі, в якій він є. Тобто, така редакція зовсім не підходить. Така редакція не підходить, хоча там передбачають, що включно 116 статтею, згідно з якою можна буде в законопроєкт вносити зміни, які не стосувалися первинних змін. Але я вважаю, що не можна окремо приймати законопроєкт про військову поліцію. Якщо ми говоримо про систему військової юстиції, то законопроєкт має бути або комплексний, або це має бути разом кілька законопроєктів, які мають доповнювати одне одного. Щоб військовослужбовець розумів, що а, є військові суди, де судді розбираються в питаннях, є військові прокурори, які розуміють нюанси і воєнного стану, і ведення бойових дій, і всіх умовностей. І є військова поліція, яка завдання якої не кошмарити і не репресувати, а зберігати правопорядок. Стосовно цих всіх розмов про військову поліцію і ТЦК, зараз, ну, чи буде вона займатися і справами, ну, цих... цих процесів. Дивіться, зараз по питаннях ТЦК... Це ж по факту будуть їхні колеги, правильно ж? І якщо в тих моментах, коли ТЦК порушують закони, а є дуже конкретно прописано, що можна, що не можна, і є права, які гарантуються і Конституцією України, і безпосередньо законами, то працівників ТЦК треба викликати поліцію і притягати їх до відповідальності. Сьогодні, зокрема, уповноважений з прав людини, коли презентував свій звіт у Верховній Раді, він наголосив, що велика частка звернень до нього є якраз щодо дій працівників ТЦК, і є як мінімум 20 кримінальних справ, які вже є відкриті. І мені би дуже хотілося, щоб працівники ТЦК перестали слухати якийсь дурнуватий наказ зверху, тому що я не вірю, що вони за власною ініціативою чинять такі безпреділи, причому так синхронно і в різних областях України, і щоб вони нарешті почали виконувати закон. А закон передбачає, що працівники ТЦК мають вручати повістки, і людина далі вже сама приймає свою долю, чи приходить, чи не приходить, і тоді отримує адміністративну і кримінальну відповідальність. Працівники ТЦК не мають права запихати людину в бусик і викрадати, тому що це є стаття за викрадення людини. Працівники ТЦК не мають права застосовувати фізичну силу. Працівники ТЦК, до речі, не мають права також ігнорувати розпорядження або відношення, рекомендацію або відношення від військової частини, якщо наново мобілізований прийшов із цим відношенням і вже є зафрахтований іншою військовою частиною, мають його розподіляти і приписувати саме до тої частини, з якої він відношенням прийшов. Є дуже багато моментів. Але з іншого боку, тому що завжди кожна проблема має кілька граней, з другого боку, коли ми говоримо про свої права, які мають бути гарантовані, ми давайте будемо також говорити про обов'язки громадянина. І обов'язок передбачає, що ми маємо захищати нашу державу, обов'язок передбачає оновлення даних, обов'язок передбачає постановку на облік, і так само обов'язок передбачає, якщо в тебе є повістка, треба приходити мобілізовуватися. Тому що в даному випадку ми всі маємо захищати українську державу. Тому я би дуже просила, щоб ми з усіх сторін разом намагалися діяти в рамках закону і старалися не розбудовувати московський концтабір в себе всередині, настільки гидко нехтуючи законом. Дякую, пані Софія, за розмову, за відповіді. Будемо слідкувати. Все ж таки, це перше читання, і дізнаємося, що з цим законом буде далі. Дякуємо вам. Дякую, Софія вам. Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», доєдналася до нашого ефіру, поговорили про законопроєкт, який прийняли вже в першому читанні.